Отже, друзі, як і обіцяла, я вам повернула вже до вас не одна, Сергійко. Згодом також повернеться. Бо зараз, знаєте, така жіноча тема буде. Шуміть, шуміть там, будь ласка, шуміть, так можна. Жіноча тема зараз буде, але ця тема дуже буде цікава чоловікам, оскільки це важливо знати. Друзі, знайомтеся, у нас у гостях Добриніна Катерина, власниця сервісу Flower Box. Доброго ранку, Катя. Доброго утра. Дуже дякую тобі за те, що ти завітала до нас сьогодні. Слухай, розкажи мені, будь ласка, от сервіс Flower Box, коли з'явилася ця ідея, чому вона з'явилася, саме в такому вигляді? Она очень долго вынашивалась. Изначально была вообще не идея про цветы, не идея про цветы из мыла. Это были какие-то хотелось чем-то заниматься, но еще не было понятно чем. И все перебирала, не подходила. И когда я только их увидела, я их сразу полюбила и сразу начала этим заниматься. Без вопросов, без раздумий, надо, не надо, хорошо, плохо, просто. Тобто ти це десь побачила, так? Я так думаю, що не у нас в Кременчуці точно це не було. А взагалі, це ж флористика, так чи інакше, так воно відноситься туди. Чи може ти цим, квітами, господи, мали, не знаю, якийсь хист до того, щоб збирати букети, займалась квітами, можливо, раніше, чи як так вийшло? Чи просто так раз, і тобі на голову прийшло якесь озаріння? Нет, букетами я раньше не занималась, максимум, может, лет в 5 те, что растут на улице, вот так Тобто з собрала. флористикою ти не мала справи раніше? Нет, не имела раньше никакого отношения к флористике. Просто мне нравилось как-то креативничать, но не по отношению к цветам, в принципе, в каком-то оформлении. И когда я это все увидела, примерно вообразила, как это можно сделать, с первого раза получилось, и как-то все. Розкажи трішечки про те, як складаються ці букети. Отдельно поставщики на бутоны. Много разных видов цветов, отдельно поставщики на коробки несколько, отдельно все это складывается в флористическую пену, просто того, что она не мочится, потому что в этом нет надобности, как живые цветы, они тоже, если какие-то коробки. Це флористична піна, це оазіс? Да. Они хорошо держатся. Собирается букет в зависимости, какой цвет, размер, это дальше уже такого воображения. Тобто на такі букети квіти замовляються невеликі, а потім відрізаються, так? А вони замовляються вже не невеликого розміру, самі бутони чи як? Заказываются бутоны, это идет коробка 50 штук, плюс-минус, смотря какой размер, самі какой бутони. вид. Да, цікаво, я не знала цього, що є окремо така можливість заказувати ще бутони. Так, приходять бутони, і ти вже починаєш мудрувати, так, з них. Чи пам'ятаєш ти свій перший букет? Да, это, можно сказать, был повод. У моей мамы должен был быть день рождения, я думала над подарком, это как раз была идея, думаю, я сделаю, думаю, будет очень красиво и останется памятнее, 1 год будет стоять, потому что ужасно жалко, когда дорогие тебе люди, они дарят шикарные, красивые букеты, ты за ними ухаживаешь, ты их обрезаешь, ты их в холодную воду ложишь, что с ними только не делаешь, но они стоят максимум неделю. Так. Они очень красивые, но и потом их очень жалко выкидывать. А эти букеты могут спокойно 2, 3, 4 года украшать интерьер, радовать глаз. 2, 3, 4 роки? Но они же из мыла. Так вони ж все одно якось свою форму Это все не делается втрачають? Нет. Делается мыльный раствор, это все заливается в форму, это все под прессом. Они максимально естественно выглядят, но они полностью из мыла. Поэтому они могут долго стоять, хорошо пахнут и радовать глаз. Слухайте, це цікаво. А митись потім можна? Обычное мыло.
Це прикольно. Слухайте. Ну, а щодо кольору, дуже насичені, так, кольори, я дивилась? Есть нюдовые оттенки, есть очень такие броские, есть черные, белые, розовые, розовых там оттенков 5-6, красные, бордовые, очень разные, большая палитра оттенков, поэтому не А только... коли хтось замовляє в тебе букет, в нього є можливість ну, сказати, хочу, не знаю, лимонного кольору? Да, конечно. За скільки часу це потрібно робити, щоб мати саме той букет, який хочеться? Букет этот можно заказывать заранее, с ним, в принципе, ничего не случится. Желательно, хотя бы дней за 5, за 6, чтобы была возможность, если у меня нет такого цвета, чтобы с учетом каких-то форс-мажоров или еще чего-то, это все приехало, я сделала букет и точно в дату отдала без всяких проблем. Щоб була можливість просто замовити той чи інший колір, Да. так? А сам вигляд бутонів є можливість обрати? Да. Если человек хочет выбрать не с того списка, который есть уже на странице, больше 200 букетов, которые я уже делала, может, он себе как-то по-другому это представляет, если у меня есть возможность это сделать. Просто это все обсуждается, собирается без проблем. Які квіти можуть бути представлені у такому вигляді? Розы, гортензии, георгины, каалы, больше 10. Тобто вибір Розы разного. такий достатньо великий. Розы есть 3 размеров. Есть стандартный бутон 5 сантиметров диаметр, 6 и 8. Такие довольно большие. А скільки часу займає саме виготовлення композиції? В зависимости от размера, это может быть от получаса, там, час, пока это все соберется, красиво выставится, а потом еще оформится упаковка. И, естественно, все потом заворачивается в пленку прозрачную с бантиком. Для того, щоб пил не потрапляв. Да, и можно красиво это вручить, либо же, если он там будет стоять несколько дней, чтобы на него там ничего случайно не попало, либо при перевозке. Вот. А що робити? Ну, напевно ж, були такі випадки, коли якось деформується форма. Там, чи, можливо, при доставці прийшли там інші квіти, чи не було такого ні разу? Чи, можливо, хтось там прийшов і сперся невдало? Я сказала, ой, Катю, тут треба рятувати. Нет, такого не было. Цветы сами по себе, они эластичные, они не очень такие прям хрупкие, они хрупкие, если они пересыхают. А если Серйозно? Тобто спочатку квіти навіть, їх можна якось ще, форму виправити? Нет, форму, они держат свою форму, но вот они эластичные. Они могут засохнуть тогда, они могут у них пойти трещины, они могут начать ломаться из-за того, что они потеряли свое количество влаги, из-за чего они такие эластичные. Але ж це вже за певний період, за певний проміжок часу, так? Трапляється, коли вони пересихають? В зависимости от влажности помещения. То есть, если очень сухо, там буквально день-два, вот, они прям, если там их возле батареи поставить, но их потом просто можно на сутки поставить в ванну. Там покупались какая-то влага, они ее в себя вобрали, они опять эластичные, стоят и радуют. Добре, слухай, а розкажи тоді, як правильно зберігати цей букет? Ухаживать за ним достаточно просто. Пыль с него можно убрать спокойно феном. Не ставить... Цікаво просто букет. Я така з феном, така дівчина стоїть. Влажной тряпочкой это ж мыло не протрешь. Тряпочкой, в принципе, чтобы... А феном, спокойным просто потоком воздуха, вся пыль убирается и никаких проблем. Не ставить на солнце, чтобы они не выцветали, и все. Так, якщо ви помітили, що там вже з'явились тріщини, так, це говорить про те, що досить сухе приміщення, потрібно якимось чином... А попшикати можна? Чи ні? Попшикати, поскольку это мыло, на нем будут такие точечки. Тобто залишаться сліди, так? Тобто, друзі, якщо ви вже побачили, що щось там пішло не так, просто в ванну на добу. Они сами возьмут, сколько им нужно, и все. Цікаво. Скажи, будь ласка, я ще бачила
в тебе, в твоїх роботах, там є якась, так називається, квітка під колбою. Да, есть и такая. Що це таке? Розкажи, будь ласка. Я кілька років тому бачила десь на київських, здається, там сайтах, вони тільки-тільки почали з'являтися, ці квітки під колбою. Ну, Що це таке? Есть цветы в колбе, именно розы стабилизированные. Это живые Сердце. розы, которые опускаются в раствор, за счет чего они вот так долго держатся, но они получаются довольно дорогими. Это не Це стабилизированные. живі рози. Нет, Про ті, есть які ти говориш зараз, стабілізовані. стабилизованные, да. А розы, которые есть у меня в колбах, это те самые мыльные розы, поэтому они получаются намного дешевле в плане себестоимости, поэтому в плане цены они будут дешевле. Так, а розкажи, будь ласка, щодо цін. Яка ціна букету? Від якої ціни варіюється? Яка не менша, яка не більша? Ну, самое большое, это все зависит от, например, 101 роза, там будет 2500. Ну, чи є можливість зробити саме такий величезний букет? Да. А маленький 270-300 гривен, это будет 5-7 бутончиков небольшого размера, как комплимент или дополнение к подарку. Будет очень красиво. Так. А щодо цієї рози в колбі? Цена на них одна, поскольку она одна в колбе, 650 гривен. Це вже з колбою зовсім? Совсем. І скільки років така роза буде? Аналогично, просто ее не нужно будет феном. Ее можно просто протереть колбу Просто и колбу все. протираєте і все. Ну і, напевно ж, на сонце, так, не можна ставити. Я так розумію, що такі букети можуть бути не тільки в стандартних коробках круглих там, чи квадратних. Ще є, я дивилась в тебе на сайті, є різні форми, там і конячка, і... Да. Тобто тематично якийсь малюнок, який захоче замовник, так, можна замовити? Есть большой выбор такого плана, грубо говоря, коробок форм под букеты. Есть очень большие с надписью, либо же это будут какие-то рисунки, персонажи, может спокойно потом украшать детскую, либо же какую-то комнату. Букет будет просто стоять, а такой можно поставить, к примеру, на полочке на стене. И будет шикарным декором На для всі смаки комнаты. просто можна собі знайти. І ще хотіла тебе запитати про... Також бачила в тебе на сайті з кульками букети. Як їх можна замовити, чи це за певний період часу повинно робити, чи ці кульки є, і там же ж ще на них надписи різні на тих кульках є? Да, надпись можно заказывать на любой вкус, цвет, шрифт можно менять. Шары нет, они заказываются, то есть срок изготовления того, что там будет шар, не меняется. Шар можно купить у нас в городе разного диаметра с разной надписью, просто потом это вставляется в букет и лентами фиксируется. Можна його придбати у тебе чи десь в іншому місці його замовляти потрібно? Шар? Так. Можно заказать у нас в городе, есть замечательные магазины. Тобто, якщо до тебе декора. хтось звернеться так з такою думкою, з таким запитом, то ти пошлеш. Скажеш, де можна придбати той чи інший елемент. Это же не то, чем именно я занимаюсь, просто я беру і дополнительно украшаю букет. Тобто, якщо хтось захоче доповнити цю композицію там чимось, не знаю, прийде чоловік, каже, мене жінка любить воблу, хочу туди ставити. Тобто, це за бажанням можна зробити. Навряд чи, я думаю, хтось так прийде. Але якщо хтось прийде, скажи мені цікаво подивитись, як буде виглядати той букет. Друзі,
Бачите, є не тільки стандартні варіанти квітів, які можна подарувати своїй другій половинці на таке велике свято, як 8 березня, ще можна подарувати такий букет, який буде радувати вас не один рік. Я просто думала, що він, може, кілька місяців максимум може протриматись. Мыло не портится, поэтому он может спокойно стоять несколько лет, потом его просто можно, эти бутоны снять, разобрать, кинуть в Помытить. ванну, устроить романтический вечер и все. Дуже мені цікаво. Люба, я тобі зробив там ванну з пелюстками троянд. Така мильна ванна у нас буде. Друзі, я вам хочу ще раз представити нашу гостю Добриніна Катерина. Нагадаю вам, що вона власниця сервісу Flower Box. Це не просто квіти, а квіти з мила, які будуть вас радувати ще дуже довго. Тож звертайтесь, це дуже, така велика знахідка напередодні свята, бо всі не ж купляють, намагаються, коли знайти щонебудь не дуже дороге, а не дуже дороге знайти напередодні 8 березня неможливо, я так думаю. І ці квіти стоять дійсно тиждень. Тож майте собі на замітку. Я тобі дуже дякую, що ти до нас завітала сьогодні зранку. А наразі ми давайте подивимось Кременчуцькі новини, згодом до вас повернемось.